Тривалий час запорізький пловець Іван Ніколаєв хворів, що природньо заважало хлопцеві підтримувати спортивну форму. Одужавши, юнак мав лише 3 дні на підготовку до чемпіонату Запорізької обласної федерації плавання. Неймовірно, але цього виявилось достатньо, аби перемогти на дистанції 50 метрів вільним стилем. Я пішов на плавання в 4 роки, а зараз мені 13, я займаюся 9 років. Я участвував в чемпіонатах України, в міжнародних соревнованнях комерційних. Антон Коровін займається плаванням 5 років. На аналогічній дисципліні юний моторівець теж без проблем прибув першим у своїй віковій категорії. Зробив це доволі впевнено, що ні для самого спортсмена, ні для його наставників не стало сюрпризом. Дистанція на 50 метрів для Антона коронна. У мене більше вже вироблений організм, я вже звик більш короткий, щоб різко почати і різко закінчити. На цьому старті хлопці та дівчата виборювали путівки до серії чемпіонатів України. Всередині березня відбудеться національна першість серед юніорів у Дніпрі. Наприкінці квітня всеукраїнський старт серед молоді пройде в Харкові. За такі привілеї, окрім місцевих пловців, боролися і представники інших міст Запорізької області та нещодавно створена команда з Мелітополя. Це люди, ентузіасти, які тренуються в 20-метровому басейні, які знаходяться, ну, я там не був, наскільки я розумію, при фітнес-клубі «Розмарин». Вот. І там є тренери, які з'явили бажання підготувати команду. Ось це їх перше, можна сказати, офіційне соревновання, ну, такого достатньо високого рівня. Змагання в басейні «Мотор» відбуваються за олімпійською програмою. Немає лише дистанції на 1500 та 800 метрів вільним стилем. Так було вирішено на тренерській раді. Чемпіонат області триватиме 2 дні. Остаточні результати будуть підраховані на вихідних. Микита Карпій, Олексій Чернявський, телеканал «Z».